Впродовж 2021 року в пристоличному регіоні понад 29 тисяч жителів Київщини отримали доступ до якісної медичної допомоги. Про це сьогодні, 20 січня, розповів голова Київської облдержадміністрації Василь Володін. За його словами, в рамках великого будівництва медичні амбулаторії з'явились у селах Білоцерківського, Фастівського, Бухівського та Бровацького районів. А загалом в області завершена реалізація 35 проєктів зі зведення сільських амбулаторій. Загальна сума їх вартості складає майже 297,5 мільйонів гривень. Нам є чим гордитися, є чим пишатися, і є серйозні здобутки. На Київщині було проведено масштабну роботу з оновлення соціальної інфраструктури. Спільними зусиллями держави, області та громад збудовано та реконструйовано 5 шкіл, 6 садочків, 6 спортивних об'єктів, 6 приймальних відділень, 8 сільських амбулаторій. Розпочато роботи з будівництва центру надання адміністративних послуг. До речі, Академію спорту в Бучі визнали найзнаковішим спортивним об'єктом програми «Велике будівництво» за 2021 рік. Окремо декілька слів хочу сказати про ще один проект президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна», а саме відкриття активних парків в наших громадах. За підсумками 2021 року в нашій області відкрито та успішно функціонують 69 таких парків. Це найбільша кількість серед всіх регіонів України.